Дніпропетровщина готується до можливого теракту на ЗС. В області вже створили відповідний штаб і розглядають різні сценарії розвитку подій. Розробили і план евакуації людей. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На випадок надзвичайної ситуації в регіоні проводимо навчання. За словами очільника області, у зоні найбільшого ризику знаходяться Нікопольський та Криворізький райони. Мешканцям рекомендують зробити запас води на два-три дні. В герметичних ємностях також зібрати тривожну валізку. В неї покласти документи, гроші та кредитні картки, закрите надійне взуття, одяг, продукти, воду, аптечку, ліхтарик, речі особистої гігієни. Усе це слід ретельно загорнути в герметичні пакети. Начальник ОВА закликав мешканців запам'ятати і основні правила безпеки. В разі вибуху щільно закрити усі вікна, двері, вентиляційні отвори, вимкніть кондиціонери. Мешканцям найбільш уражених територій слід бути готовими до екстреної евакуації, будуть відповідні оповіщення. Ще раз наголошую, що приводів для паніки немає. Тримаємо руку на пульсі. Всі екстрені служби поготові.